Якщо ви, як і більшість моїх студентів, ніяковієте від компліментів і довго намагаєтесь підібрати слова, аби якось відреагувати на чийсь комплімент, тоді це відео саме для вас. Сьогодні поговоримо на Кукіконі, яким чином правильно англійською мовою відповідати на компліменти, яким чином правильно їх приймати. Аби не відчувати себе ніяково, не червоніти, не шарітися і взагалі почуватися чудово. Сподіваюся, в попередньому відео ви таки скористалися нашим генератором власних компліментів і уже вмієте робити компліменти англійською мовою у різних ситуаціях. Якщо це не так, тоді перейдіть за посиланням у описі до цього відео і перегляньте попереднє. На останньому занятті цього блоку я ще буду додатково говорити, яким чином правильно використовувати цей генератор у різних ситуаціях. Ну і про те, яким чином краще робити компліменти для одягу, стосунків, роботи чи інших важливих ситуацій. Сьогодні ж поговоримо про те, яким чином правильно приймати компліменти. І для вас я підготував 8 принципів для того, щоб ви не робили деяких речей, коли чуєте комплімент у свою адресу. І для вас я приготував сьогодні 8 принципів стосовно того, чого не варто робити, коли чуєш комплімент на власну адресу. Отже, перший принцип – don't correct your interlocutor. Не намагайся коригувати вашого співрозмовника. Це завжди некрасиво. Don't deflect the compliment. Не намагайтеся перештовхнути, відбити як м'ячик комплімент. Yours – even better. You too. Такі компліменти порожні і не сприймаються як щирі. Третє. Don't escape the compliment. Не намагайтеся втекти у кущі від компліменту. Не говоріть «Oh, I have to dash», «Oh, I have to run», «Oh, I have to go». Ви маєте якось реагувати на комплімент. Поводьте себе як дорослий. Четверте. Don't deny the compliment. Не говоріть типу «Oh, no, those shoes are not new. I bought them in the second-hand shop». Не намагайтеся заперечувати компліменти. П'яте. Не намагайтеся розповідати довгі історії про предмет компліментування. Don't over-explain. Наприклад, Oh, you wanna know the story where I got those shoes? Well, it all started in 1992. Нікому це не цікаво. Шосте. Don't brag. Не намагайтеся хизуватися. Типу, Oh, I know, I look like a tough guy in those jeans. Це завжди невиховано і неввічливо. Сьоме. Don't cheapen a compliment. Не намагайтеся здешевити комплімент. Не говоріть типу «Oh, it's nothing», «Not really» і тому подібне. Такі фрази завжди принижують вашого співрозмовника. Останнє. Не намагайтеся відфутболити комплімент чи переадресувати його комусь. Don't forfeit. Don't forfeit a compliment. Forfeit means to get the compliment on somebody's address. Наприклад, Oh no, it looks even much better on you. Ви примусите вашого співрозмовника почуватися реально ніяково. Натомість є 4 речі, яких варто притримуватися. Ці 4 поради залишу для вас. Relax. Перша, просто розслабтеся. Можете помедитувати. Окей. Друга. Посміхніться. Smile. A big smile is a good policy. Третє. Вдячність. Висловте власну вдячність. Просто скажіть дякую. Express your gratitude. І останнє. Не намагайтеся якомога швидше відповісти компліментом на комплімент. Інакше ви ризикуєте реально сказати невдалий комплімент. Тому краще не поспішайте. Зачекайте, поспостерігайте за вашим співрозмовником і виберіть те, що дійсно буде відповідати вашим намірам і вашому бажанню і вашому захопленню. Щось конкретне, що зможе зробити ваш комплімент щирим. So take your time to return a true compliment. Тим часом ми їдемо далі і затренуємо зараз основні структури відповіді на комплімент. До першої належить власне подяка, це такий перший елемент, а далі буде якийсь хвостик, який її доповнює. Отож, подяка
Я маю, до речі, окремий допис на інстаграмі, де зібрані усі конструкції подяки англійській мові в різних стилях. Ось там ви можете знайти цю інформацію і переглянути. Я думаю, що скоро зніму окреме відео на цю тему. А зараз пропоную вам декілька фраз, таких як «Thank you». При цьому інтонація наша має рухатись завжди вгору-вниз, вгору-вниз. «Rise, fall, rise, fall». Саме таким чином носії мови будуть розуміти, що ми не просто говоримо слова вдячності, а що ми маємо на увазі вдячність. Адже вдячність – це завжди певне зусилля, яке мовець має подолати, аби висловити ось цю справжню емоцію. Отож, вимовляти потрібно таким чином. Thank you. Thanks. Cheers. Thank you. Thanks. Cheers. Oh, you're so kind. Oh, that's really nice of you. Oh, it means a lot. Oh, I appreciate it. Як ви бачите, мій голос піднімається вгору, потім вниз, вгору, вниз. Таким чином я роблю зусилля, а потім приходжу до початкової точки, з якої стартував. Thank you. Thanks. Cheers. Oh, you're so kind. Oh, that's really nice of you. Oh, it means a lot. I appreciate it. Спробуйте поставити на паузу це відео та потренуватися. Наступним елементом нашої структури у відповіді на комплімент є два варіанти. Або ми продовжуємо розмову і задаємо запитання з інтонацією вниз. Наприклад, Well, I like yours too. Where did you get it? Наприклад, вам сподобався також той елемент одягу, за який було поставлено комплімент. І ви хочете продовжити розмову. І тому можете запитати Where did you get it? Where did you buy it? Where did you find it? І тому подібне. Або ж ви можете просто сказати, що вам приємно. I'm glad you like it. I'm delighted to hear that. How kind of you to say so. It's nice of you to say so. І тому подібне. Також ви можете висловити здивування. Really? I'm not sure about that actually, but thank you. Thank you a lot. Thank you a ton. Thank you a million. Thank you ever so much. Ну і нарешті мені подобаються компліменти на комплімент. Або компліменти стосовно компліментування самого. Ви ніколи не прогадаєте, якщо подякуєте або зробите комплімент навичкам компліментування вашого співрозмовника. Наприклад, Thanks for complimenting, or thank you for your compliment, or you are so good at complimenting. Із великою посмішкою. І останнє, aren't you a real compliment guru? Також ви можете розділити комплімент, якщо це заслуга декількох людей, і сказати We did it together, or we did it together with John. We are so glad you enjoyed it, we are so glad you like it. Ну і в окремих ситуаціях інколи доводиться обійтися просто формальним Oh, thanks for noticing, you too. Однак ось ці you too, будьте дуже обережними, вони завжди просто формальні і не несуть ніякого змістовного навантаження. Для того, аби затренувати ці вирази, пропоную вам скористатися нашим конструктором із попереднього заняття. Спробуйте в різних ситуаціях робити компліменти та відповідати на них. У вас буде 6 базових ситуацій, в яких люди говорять зазвичай компліменти, і відповідно вам потрібно буде по-різному зреагувати. Дякую за те, що додивилися нас до кінця. І в наступному відео я обіцяю вам відзняти цікавенький матеріал про те, як реагувати правильно на пасивну агресію, замасковану у компліментики. Такі компліменти називаються backhanded compliments. Yeah, oh, that's not amazing, that's not nice. Яким чином реагувати на ось такі подвійні компліменти з підвохом, дізнаєтесь далі. Тим часом підписуйтесь на наші YouTube, Instagram та Facebook. Будемо чекати ваших коментарів та вподобайок.